Закарпатське мертве море – так відпочивальники називають Солотвинські озера. Вода тут тримає на поверхні навіть тих, хто не вміє плавати завдяки високій концентрації солі. Вже не вперше тут Вікторія з Києва. Приїхала з бабусею та дідусем. Задоволення, каже, через край. Мені тут дуже подобається плавати на спині, а також мені подобається загоряти. Ну, просто плавати. Вода так, якщо відпуститись, то воно тебе піднімає, і на спині, коли лежиш, то воно тебе тупо тримає просто. Дуже подобається. Ці озера колись утворились після промислового видобутку солі. Місцеві використали таку природну особливість для розвитку туризму. Побудували відпочинкові бази та басейни як з прісною, так і соленою водою. Озера облагородили, поруч встановили альтанки. Приїжджаємо кожен рік, купаємося, віддихаємо. Подобається, їздимо кожен рік. Гарно, полезно для здоров'я, солена вода. Стараємося приїжджати, коли виходить. Людей поки не багато. Цього року сезон через затяжні дощі розпочався трохи пізніше, ніж зазвичай. Однак туристи з усієї України вже починають з'їжджатися до відпочинкових баз та бронювати номери. Ребенка привезли легкі полечити. Нравиться дуже. Не знав, що у нас на Україні є такі міста. Настільки прекрасні. Кому треба це мертве море, красне, коли от. Узнали із інтернету. Ну, безумно подобається, але контрастність води. Шикарно. Горяче, холодне. Ну, обалдеть. В обід так взагалі вона нагрівається зверху, совершенно гаряче. Там мельче озеро, там така вона, середнього. Там взагалі кипіток. Тому, ну, дуже подобається, тут ще грязі. То, що природно, це полезно. Нам дуже подобається Солотвино. Тут хорошо віддихати, хороші люди, дуже гостеприємні люди. Вода дуже тепла, хороша, полезна для лічення. Я не знаю, чи на Україні є ще такі десь місця, тому що я не дуже багато де їздила, але нам тут дуже подобається. Та окрім задоволення від купання, відпочивальники отримують і користь для здоров'я. Ця вода має благотворну дію при ревматизмі, хворобах органів дихання та шкіри, а також при проблемах з суглобами. На третій день починаєш відчувати кожу, і все, і навіть сустави некоторі гнуться краще. Мені здається, що в мене не так болять ноги, що я вже приїжджаю сюди не один рік, ми кожен рік сюди приїжджаємо. І мені вистачає на рік того времени, що я тут побуду. Суглоби мене, як будто би, не так болять. За словами туристів, ціни тут досить демократичні. Та головне, кажуть, що такий відпочинок дійсно особливий.